Три книги Віктора Гребенюка вийшли у видавництві «Ключі», що діє при Волинській єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Працю під назвою «Діяння небожителів» автор писав 19 років. Це поетичний епос на християнській основі. Наше письменство має, звичайно, епічні твори, але не такі великі, як у багатьох інших літературах. І вважається, що личить літературі мати поетичний епос великого обсягу. Інша книга – «Акафіст при Святій Богородиці». Перед її іконою – нерушима стіна, тобто перед найбільшим образом в Україні – орантою. В нашій літературі, хоч наша література і кількісно численна на акафісти, всі вони були досі прозовані. Тому я взявся і написав акафіст римованої поезії. Ті акафісти, які пише брат Віктор, вони вже помаленьку починають перебувати у вжитку церковному, хоча ще так дуже несміливо, тому що це таке нове явище. І коли почути акафіст віршований, це зразу так десь спочатку може десь насторожує, дивує, потім захоплює. Новели Віктора Гребенюка також переповнені духовністю. На противагу книзі Боккаччо Декамерон свої духовні новели брат Віктор назвав тетрамероном. У планах письменника ще ряд новел. Віктор Іванович просить усіх, хто має цікаві повчальні теми, поділитися ними, завітавши до видавництва «Ключі». Також він римуватиме і надалі акафісти. На це, за його словами, надихає благословіння митрополита Луцького і Волинського УПЦ КП Михаїла.